на заміну паперовим рушникам – сучасні електричні сушарки для рук. Таким корисним обладнанням поповнили сьогодні кілька дошкільних навчальних закладів нашого міста. Зокрема, вже найближчими днями маленькі вихованці 4 дитячих садочків зможуть користуватися новими сушарками для рук. Завдяки коштам, виділеним міською владою з бюджету міста, ми продовжуємо закупляти для дошкільних навчальних закладів електричні сушарки для рук. До цього вже закуплено і вже вони знаходяться у дитячих садочках, ми закупили 44 сушарки. Сьогодні отримали 29. Вони були виставлені на систему «Прозоро». В результаті ми планували закупити 22 сушарки, але в результаті конкурсних пропозицій виграв підприємець аж із Кривого Рогу. І в результаті зменшення пропозицій ціни учасників нам вдалося закупити на 8 більше. Начальник управління освіти Олександр Правосуд зазначає, перехід від звичайних паперових рушників до електросушарок, особливо в умовах дії карантинних обмежень, це вимога сьогодення. Електрична сушарка в умовах пандемії дуже зручна річ для того, щоб зекономити бюджетні кошти. Адже епідемічними вимогами передбачено, що обов'язково потрібно, щоб було біля рукомийника або полотенце одноразове, бумажняне рулонами, або електрична сушарка. І електрична сушарка, яка закуплена один раз, вона економить суттєво кошти, тому що щодня, я знаю, біля будь-якого умивальника знаходиться рулон, який розходується за день. І скільки за місяць, скільки за рік закупляється цих одноразових рулонів, це досить такі суттєві витрати. А сама електрична сушарка, вона буде заміняти всі ці рулони на протязі року, і це суттєва економія бюджетних коштів. На сьогодні з 14 дитячих садочків міста повністю забезпечені електросушарками для рук 4 заклади. У кожному з них встановлено в середньому по 20 приладів для сушки рук. 25 жовтня 2 дитячих садка 11 і 15 доотримали по 2-3 сушарки, а 2 заклади 25 і 26 садочки отримали по першій партії сушарок. Завезли 10 сушарок, це на у кожну вікову групу по одній сушарки у умивальну кімнату для діток, одну сушарку для у туалетну кімнату для загального користування ми встановимо і одну сушарку на харчоблок. Валентина Купрій, директор дошкільного навчального закладу номер 25, відмічає, для їхнього закладу це новий девайс. Адже до цього вихователі і малеча користувались паперовими рушниками, що не завжди зручно і абсолютно гігієнічно. Ці одноразові навіть рушнички, вони не дають ось такого ефекту, тому що дітки маленькі, дітки, ми нариваємо одноразові рушнички, складаємо, тому що діти ще маленькі, їм ну, незручно відривати самим із рулончиків. Тому ми нариваємо, але все рівно, це, знаєте, дитина маленька, впустила на підлогу рушничок. І це є якісь такі труднощі у гігієні, скажімо так. І тому ми щиро вдячні управлінню освіти Прилуцькій міської раді за те, що ось вони зробили нам і для наших діток, зробили ось таку послугу, яка буде ну, покращить наші умови проживання і перебування дітей в дитячому садочку. Дошкільний заклад номер 26 отримав сьогодні 11 електросушарок. Нове обладнання опробували та оцінили його функціональні можливості. Коли ми випробували цю електросушарку, то побачили, що вона досить швидко вмикається, подає швидко гаряче повітря. Я думаю, що дітям буде зручно і не буде там черги, кучкування, і це буде доволі зручно. Новеньке обладнання буде встановлене найближчими днями у вже визначених місцях та з урахуванням всіх нюансів, аби малечі зручно було користуватися. У нашому дошкільному закладі 10 груп, навчається на сьогоднішній день 172 дитини. 10 електросушарок буде встановлено в кожній групі і одна електросушарка для санітарної кімнати загального користування. Дякуємо міській владі за те, що із бюджетних коштів придбали нам такі електросушарки. Це і зручно, вигідно, і економно. В планах міської влади забезпечити аналогічним обладнанням всі дошкільні заклади міста.